Вітання глядачам каналу «Любиме село». Хочу сьогодні подякувати, маючи можливість, сьогодні ми закрили 14 тисяч підписників. Це є кожива аудиторія, досить немаленька. Дякую всім, хто весь цей час був з нами, хто нас дивиться, дуже нам приємно. Надалі є мотивація працювати, як то кажуть, вдосконалюватись і щось більше вам показувати. Так що всім благ, всім міцного здоров'я. Ще раз вам хочу всім подякувати і будемо працювати надалі. Так що ми приїхали зараз на нашу мініферму, на нашу дачу. Така у нас вся в природі, в високих деревах. Хороша тут є тінь. І тут ми, хто ще не знає, отримуємо кроликів. Кроликів на вільному вигулі. Ось так вони у нас тут живуть. Шиншила, що всіх я часто не бачу. Вони десь ховаються вже собі. Тут обожилися. Тут на сьогодні вже в нас. Вже на нас тут сьогодні четвертий день. Так? Так, четвертий день вони сьогодні у нас. Я бачу, що досить вони добре обжилися. Вже всю територію пізнали, бігають по цілій ділянці, знають вже, мають свої кожні закуточки, і надіюся, що вони тут гарно будуть себе почувати. Ось так. Це у нас самочка, я фактично так запам'ятав всіх. Всіх кролів я не бачу, можливо, щось і втекло, пропало, можливо, десь переховуються, але зараз спробуємо ми їх порахувати. Це у нас самочка така, бачите, у нас зараз дуже спекотно. Ми їм, зараз я покажу, поставили їм поїлочку. І бачу, що вони собі її знайшли і вже водичку підпивають. Плюс в тому, що велика ділянка. Велика ділянка і трави вистачає. Я думаю, що я буду взагалі, коли вже будуть малі, коли вже обживуться, будуть знати своє, як то кажуть, гніздо. Будемо тоді випускати їх на ту дальню ділянку, щоб вони могли бігати по цілій території. Тому що незабаром має приїхати вже мій тесть. Він тут більше на місці, за цим буде дивитися. І ми там ще маємо догородити, як кажуть, позалатувати дірки. Всі ці, що там хтось попрорвав їх з певних причин. І тоді будемо пробувати їх випускати на більший вигул. Поки що хай вживаються тут. Бачите, там один на задньому плані строкач собі лежить під лопушком. Цей так собі лежить. Цей вже починає вечеряти. Це криличка. Це крилиця. Йдемо подивимося далі. Бачу, там був вітер. Ламало гілочку. Йдемо подивимося на того кролика. Це такі як зайчики, бачите? О, повідають собі грушки. Є двоє таких. Є самець і самочка. Там в кутику також. Котно. Так вони собі бігають тут. Ось так. Тут під лавочкою. Самчик. Він трошечки менший за самку. Європейська шиншила. Вушка чистесенькі, бачу, хоч є і комарі. Дуже спекотно, але бачите. Вушка чисті, покусів немає, значить вони десь собі успішно переховуються. Цей взагалі не боїться. Ось так він собі. Дуже йому спекотно. Ну, тут бачу облюбовані це місце, бачите, стоптано навколо кореня.
Він тут собі, певно, мешкає. Ось так. Так, це, до речі, так молоденьке підросло за декілька днів, ви зрозумієте. Тоді ж ми випускали. Навіть перше відео, 4 дня, дивіться, яка різниця в рості. Я щось думав, що це одна з цих більших, а це так молоденьке. Я вхожу, його шукаю. Дивіться, як воно підросло. Ой, як гарно підходить. Маленький. Це самочка також. Самочка європейської шиншили. Така маленька. Ось такі кролики. Досить чесно, цікаво самому, як це все тут буде відбуватися, як вони тут будуть жити. Пішли ми на такий трошечки ризик, тому що може бути і велика втрата в цьому, тому що самі розумієте, може люба кролики, вони такі тваринки на даний час, що вони досить є слабким імунітетом і можна втратити все. Але якщо не пробувати, нічого не будете мати. Так що ми пробуємо на своєму досвіді. Колись раніше я вже так отримував. Кролі не тут, вдома. Але успішно їх отримував і дуже-дуже давали серйозний вони приріст. Головне, щоб вони вже обжилися і знайшли своє місце. Вони в стодолі, в стайні. Там бачу, вечірком я приїжджав. Вони там собі всі лежали. Це дуже-дуже великий плюс. Там зараз йдемо туди, подивимося всередину. Вон, бачите, вони там навіть під підвалною собі зроблять швидше всього нірку. Вже бачу, почали рити. І вони там собі прориють собі нірку, і там вони будуть всі жити. Хто де зробить собі, там і буде мешкати це. От вже почали, коли четвертий сьогодні день, вони вже, бачите, почали вже підривати. Так що вони обов'язково щось там собі зроблять. Це добре, що вони собі знайшли помешкання, де вони будуть ховатися від хижака, від дощу, від різних шкідників. Надіюся, що ми побачимо з вами, як воно собі відбувається. Таку зробили поїлочку. Ось так. Дали водерце і дали їм. Тепер дали їм води, таку поїлочку, щоб вони відчували, що тут є вода. Як бачите, я підливаю, щоб вони будуть прибігати повз. На водичку відчують відразу ж і будуть собі пити. Все. Тут підсипаю зерна їм. Зараз дам зерна. Даю їм овес, ячмінь, переміжку і все. Так що, сьогодні була рубрика «Кролики на вільному вигулі». Кому цікаво, підписуйтесь на нас, будете стежити разом з нами, будемо разом експериментувати. Побачимо, що з цього вийде. Можливо, хтось щось візьме для себе і зробить якусь загороду в себе невеличку, не кажучи таку велику, як нас. І успішно буде утримувати цих тварин. Як на гарно. Хлопушки обрізають, бачите, листочків немає. Все супер. Так що всім дякуємо. Дякуємо, хто був з нами. Не забудьте в кінці відео підписатися. І якщо сподобалось відео, поставте вподобайку. До побачення.